Когда меня сделано в СМИ, что я получил взятку сразу и во всем, когда из документов соответствует, что дача взятки происходила в несколько этапов. Хотя СМИ показывает о том, что я получил их сразу. Так, суддя, який стріляв у детективів НАБУ і упійманий на хабарі, виправдовувався сьогодні у Верховній Раді. За його словами, хабар, отриманий частинами, вже й хабарем вважати не можна. Чого йому не повірили депутати і дозволили арештувати просто у парламентській залі – загадка. А суддя Хабарник вже прийшов до тих, хто, як ніхто інший, би мав його зрозуміти. Це спецкор. Підсумовуємо день. 10 тисяч. Стільки солдатів покличуть до війська, якщо сьома хвиля мобілізації стартує. Вирішиться вже наступного тижня. Відкрили і закрили. Ті, хто пішком, вони що, точно так же стоять і повертаються? Ну не пустили нікого. Як? От думати, як? Що тут задавати питання? Новий перехід на Луганщині так і не зміг запрацювати. Бойовики не пустили зі свого боку людей. Діра у мості. Селяни на Львівщині не дочекались допомоги держави. Аварійний міст взялися ремонтувати самотужки. Суддя стрілець у Верховній Раді. Цілий, з непорізаними венами, при своєму розумі і у білій сорочці. Той, хто брав хабара, той, хто стріляв у спецпризначенці і тікав від силовиків. Як знімали з одесита Олексія Бурана і кайданки, і недоторканність. Віталій Афанасієнко, розповість. У цій залі судді Одеського райсуду сьогодні присвячено аж дві постанови. Перша – дозвіл на його затримання, друга – на арешт. Клопотатися, щоб підтримати обидві постанови, до Верховної Ради завітав і сам голова Верховного суду. Каже, що одеський суддя може чинити тиск на учасників процесу, тому його слід арештувати. Під час виступу голови Верховного суду до залу тихенько зайшов чоловік у білій сорочці. Це згодом виявилося суддя Малиновського районного суду Одеси Олексій Буран, який погорів на хабарі, а потім іще й стріляв у детективів антикорупційного бюро. Судді стрільцю дали слово. Частина нардепів сприйняла це емоційно. На коліна, сволоч! На коліна! З документів, які процесуальних, відповідає, що дача взятки відбувалася в кілька етапах. Хоча СМІ показує про те, що я отримав їх одразу. Лаконічно і досить емоційно він переповідає події того вечора. Каже, був у підвалі свого будинку, аж раптом почув крик рідних дітей, а потім іще й гвалт сусідів. Ті горлали, що до нього через паркан лізуть люди з автоматами, тому він стрімголів побіг захищати свою сім'ю. Усі ці дії, каже, спрямовані для того, аби подавити його волю, бо ж потім, коли з пораненням потрапив до лікарні, його прикували кайданками і не пускали до нього навіть адвокатів. Про отриманий хабар говорить розмито. Нібито брав не 500 тисяч, а частинами. А в детективів божиться не стріляв. Я це сприйняв як захисту своєї сім'ї. Во-первых, в моєму пістолеті не було пуль. Це раз. То, що стріляли, це, во-первых, не підтверджується ні тим, що пуль. Це був один патрон, який я случайно вистрілив в кабінеті. Він має йти до суду і там відповідати на всі питання. Як він в свій особняк в найкращому районі міста Одеси. Думав, що це грабіжники прийшли, детективи НАБУ до нього. Нарешті прийшли, в нього навіть такої думки не було. Ви ж подивіться, чим суддя виправдовується. Бачите, його звинувачують у тому, що він взяв повну суму взятки, а він брав лише частинами. 255, постанова ухвалена. Суддя Буран мовчки встав і вийшов із зали засідання, але не сам. У супроводі чоловіка у курці та двох панів у костюмах. У парламентських кулуарах на нього уже чекали люди у бронежилетах із написом НАБУ. Відтепер долею судді опікуватиметься суд. Віталій Афанасієнко, Інна Боднар, Андрій Трімбач, Спецкор, 2+2. Один український військовий загинув внаслідок обстрілів бойовиків на Горлівському напрямку. Ворог гатив з артилерії та мінометів майже по всій лінії фронту. 122-мм гаубиця та міномети 120-го калібру щільно накривали українських оборонців у Авдіївці, Опитному, Пісках на Донецькому напрямку.
Широкиному, Талаківці, Гнутовому в секторі Маріуполь. З гранатометів різних систем росіяни били по трьохізбинці. Українська розвідка вже не перший день фіксує перекидання важкої техніки до лінії фронту. За 8 кілометрів від Авдіївської промзони були помічені важкі гаубиці «Гіацин». Але найгарячішою точкою за цю добу стало Зайцеве на Горлівському напрямку. Тут терористи стріляли з мінометів та важкої артилерії, продовжуючи стирати село з мапи України. Внаслідок прямого влучання 120-ї міни загинув український військовий. Хвилини 3-5 після початку обстрілу міна попала в будинок. Загинув товариш. А він давно служив? Ну, на день би, через 2 дні обіцяли. Хороший солдат, хороша людина. Попри неспокійну ситуацію на фронті, у Золотому на Луганщині таки вдалося відкрити перше автомобільне сполучення з окупованими територіями. Щоправда, зі свого боку бойовики не вельми хочуть пускати машини. Іван Гребенюк бачив. Мешканці Луганщини задоволені. До сьогодні, аби проїхати з окупованих територій на вільні, здебільшого за харчами і по гроші, доводилось робити витоку понад 200 кілометрів. Відтепер з цим простіше. Ну, от пенсію, там, ту, ці, регрес, і все оформляємо там, на Україні. Тому що там не проживеш, нету ні пенсії, нічого. Цей пропускний пункт відкрили в Золотому, найближчому до лінії розмежування містечку. Далі окуповані Первомайськ та Стаханов. Наскільки повноцінно працюватиме пропускний пункт, все залежатиме, звісно, від поведінки бойовиків до їхніх найближчих позицій. Усього 2,5 кілометри. Саме ж відкриття сьогодні відбулося вже з затримкою на 3 тижні, саме через обстріли з цієї сторони. Наразі там чергує спостережна місія ОБСЄ. Тихо. Як буде завтра, не знає ніхто. З українського боку теж спостерігачі. Той же Стаханов не раз значився в даних розвідки як місце зосередження важкої артилерії ворога. На цьому напрямку знаходиться 2-й армійський корпус так званої Луганської Народної Республіки, які укомплектовані і особовим складом, і відповідним озброєм, в тому числі і тяжким. По кількості ця цифра вона постійно варіюється. Тут кажуть, за першого ж обстрілу пропуск припинять. Бліндажі для укриття на пропускному пункті є. Умови його роботи узгоджували навіть у Мінську. Губернатор Тука каже, від роботи цього переїзду залежить доля інших. Спочатку подивимось, як буде працювати цей КПВВ, а потім вже без поспіху будемо робити відкриття іншого. Я не втомлююсь сказати про те, що для мене головне – це безпека. Перші тільки поїхали та повернулися. Тобто ви навіть до них не доїхали? Ні, метрів 300. Метрів 300. Ті, хто пішком, вони що, точно так же стоять і повертаються? Ну не пустили нікого, як тут думати? Що тут задавати питання? На ворожому блокпості людей зустріли бетонною стіною і колючим дротом. Усіх розвертають назад. Колюча проволока натягнута, і коробок лежить, і все. І там, а далі там вони, а що? Через колючу проволоку не полезеш. Українці запускають безпілотник. От окопи йдуть, от, от їхній блокпост. Блокпост у них повністю загражден. Ну, тобто нарито, все готово там. Наступательник, оборонительним дійсням. Пішоходи вирішують ризикнути і йдуть в обхід ворожого блокпосту. По обіді очільник Луганщини ухвалює рішення закрити пропускний пункт в Золотому, аби не наражати людей на небезпеку. Із Луганщини Іван Гребенюк, Тимофій Кощій та Станіслав Каранчук, Спецкор, 2+2. Страшилка від Міністерства оборони. Долю 7-ї хвилі вирішить наступного тижня. Якщо мобілізацію оголосять, то до війська покличуть до 10 тисяч осіб. Про це розповів речник Генштабу Владислав Селізньов. Усе залежатиме від кількості набраних контрактників. Міністр оборони похвалився, що цьогоріч уже підписали контракт 18 тисяч військових, більшість із них з бойовим досвідом. Тож саме вони зможуть замінити мобілізованих під час 4-ї хвилі. А таких аж 45 тисяч. Усі повернуться додому, пообіцяли в Міноборони уже до кінця квітня. Раніше і міністр, і президент натякали, що за такої кількості контрактників наступна мобілізація може і не знадобитися. Завдяки того, що було значно підвищено заробітна платня, ми тільки в 2016 році спромоглися підписати контракти з 18 тисячами військовослужбовців. Для нас це дуже добрий сигнал, і ми прогнозуємо, що кожен місяць кількість військовослужбовців, які будуть підписувати контракт, буде 6-7 тисяч.
Захищати кордони від потенційного нападника вчаться добровольці з Хотинського району Буковини. Близько 300 військовозобов'язаних проходять вишкіл, аби у разі потреби взяти до рук зброю. На полігоні вони вправляються у стрільбі та перевірці автівок на блокпостах. От тільки нарікають на умови. У казармі, мовляв, брудно та холодно. Часто виникають перебої з питною водою. Командування ж вважає умови нормальні, а полігон – не курорт. Зі зброєю вчителі та держслужбовці. У батальйоні тероборони їх 300. На полігоні вже тиждень вчаться влучно стріляти. Кажуть, навіть вік не заважає. Підполковник Микола Переліпчан за півроку святкуватиме 70-річчя. Ну, бачите, вже возраст сказав, що не можна. Я би пішов, я би втік туди, але, знаєте, воно якось... Доленосний час такий для батьківщини, значить, ми кожен повинен задуматися над тим, що ти зробив для того, щоб було добре. Стріляти з автомата, кулемета, організовувати роботу блокпостів хотинчан вчать військовослужбовці, які пройшли службу в АТО. Кажуть, почуваються, наче на курорті. Умови тут, я кажу, божецькі. Це рай, можна сказати, тут. Утім, від побуту в захваті далеко не всі. Сергій мобілізувався ще під час другої хвилі. За плечима 1,5 роки у зоні АТО. Каже, на сході було комфортніше. Проживання у нас там було краще, відхожі місця у нас були краще. Пічка, їй 100 років в обід, їй багато, тепла віддає мало. Ну, за рахунок того, що тут 200 чоловік, тим і гріємося, самі собою. Військовозобов'язані нарікають, спати доводиться на білизні, старшій за них самих. Дивіться, 84-го року, хто може спати на такому? На. Бачите? Я скажу так, навіть в АТО такого не було. Найпопулярніше місце у вояків – коридор. Тут єдина розетка, де учасники навчань можуть зарядити телефони. Більше не дозволяють правила пожежної безпеки, пояснюють командири. Нарікання підлеглих вони сприймають із подивом. Мовляв, ці навчання максимально наближені до реальних умов на війні. Проживання задовільне. Казарми зроблені, ремонти. Я знаю, яка казарма була, коли був 300-й полк. Я бачив цю казарму, яка вона зараз на сьогоднішній день. Тобто, як для польових умовах, це доволі такі нормальні умови для проживання, перебування зобов'язаних. Навчання триватимуть ще кілька днів, після чого усі учасники повернуться до звичного життя. Знову зброю вони візьмуть лише у разі прямої загрози для їхньої області. Олег Тудан, Олександр Губін, Буковина, Спецкор, 2+2. Коли кожен голос має значення, 222 депутати на цю хвилину сумарно налічують фракції блоку Порошенко та Народного фронту. Їм залишилося загітувати ще 4 народних обранців, і в них буде коаліція. Сьогодні до президентської фракції рекрутували 2 колишніх членів самопомочі. Лідер БПП Юрій Луценко певен, набір ось-ось завершать, а тоді одразу оголосять про створення коаліції і подадуть кандидатуру Володимира Гройсмана у прем'єри. Про коаліцію економформату Ольга Кошеленко. Ще один член фракції БПП, правильно? Я тобі дам. Ще вчора колишній член самопомочі Павло Кишкар відмахувався від запитань про вступ у президентську фракцію, а сьогодні взяв і зробив. Для мене сьогоднішній день завершення політичної кар'єри. Вхід мій в БПП суто технічна дія, ніякої ідеології в цьому чи переконання, це суто технічно з точки зору недопущення виборів. Разом із ним до БПП вступив Віктор Кривенко. Переговори вели з усією групою з 5 вигнанців із самопомочі, якою неформально керує Ганна Гопко. Рятувати країну від перевиборів зголосилися 2. На умовах анонімності депутати, наближені до переговорів, розповідають, грошей за перехід ніхто не пропонує, спокушають кар'єрними перспективами. Якщо буду працювати головою комітету, буду, не буду, подивимося. Переговори ведуть з усіма позафракційними, щоб довести сумарну кількість 2 фракцій БПП і Народного фронту до 226 депутатів. Це мінімум, який дозволить назвати їхній союз коаліцією. Те, що вступ у фракцію нині більше схожий на шлюб із розрахунку, Юрія Луценка не бентежить. Є штучний бар'єр. Висувати член прем'єр-міністра можуть лише фракційні члени коаліції. Якщо вас вже так це тривожить, бути таким чесним і поза партійною дисципліною, війдіть і вийдіть уже, ради Бога, через місяць. Але допоможіть нам пройти цей шлях зміни уряду. Парламентські старожили пам'ятають, традиція переходів з однієї фракції до іншої зародилася за попередньої влади і теж задля створення коаліції. Раніше, коли говорили про таких депутатів-тушки, зараз це політичні наймити.
яких орендують для того, щоб виконати лише одну функцію – збити чинного прем'єра і проголосувати за новий уряд. У президентській фракції сподіваються зібрати коаліцію цими днями і одразу подати кандидатуру Володимира Гройсмана у прем'єри. У Народному фронті хочуть ще побачити програму дій уряду. Втім, швидкого голосування щодо Гройсмана ніхто не обіцяє. Цього тижня президенту відряджені у Сполучених Штатах, наступного в Японії. Порошенка почекають, щоб він своєю присутністю освятив цей союз. Ольга Кошеленко, Марія Васильєва, Максим Шинкаренко, Андрій Марченко, Валерій Сетюк. Спецскор 2+2. Провал резидента у Росії до рук ФСБ потрапив український контрозвідник. Із рапорту ФСБ випливає, що нібито наш службіст у Москві пропонував свої послуги їхній конторі. Він начебто погоджувався працювати у Києві і контактувати із російськими агентами. Але у ФСБ, мовляв, не дурні, гру розкусили і вирахували, що таким чином СБУшник намагається засвітити українську мережу Кремля. Наші спецслужби півдня відмовчувались, аж поки тема не набула розголосу. Потім таки підтвердили, що співробітник їхній, але що він робив у Росії, не знають, адже нема відповідних санкцій для роботи на чужій території. Поїхав неофіційно з власної ініціативи і до родичів. Таке заявили на Володимирській. Так, наш співробітник, він перебуває зараз в Російській Федерації. Він несанкціоновано поїхав на територію Росії. Ще, якщо не помиляюся, в травні 2014 року він був, в нього був скасований допуск до державної таємниці. Шини та намети під обласною прокуратурою Одеси. Активісти протестують проти призначення нового старого прокурора Миколи Стоянова. Кажуть, не пустять його навіть на поріг, бо Микола Стоянов очолював Миколаївську та Одеську прокуратури за часів Януковича, тому не може працювати прокурором згідно із законом про люстрацію. Сьогодні новопризначений прокурор на роботу не прийшов. Протестувальники також не розходяться, свою акцію називають безстроковою. А у Львові представлення нового прокурора області активісти зірвали. До його кабінету вони принесли плакати та курячі яйця. Кажуть, Віталій Мякішев не пройшов конкурсу, тож обійняти цю посаду не може. Новопризначеному навіть зібрали гроші на квиток до Житомира, де він досі працював. Щоправда, віддати їх не встигли, прокурор погодився, щоб його представлення перенесли на 5 квітня. А доти готовий відповісти на всі запитання громади. І львівського, і одеського прокурора уже колишній генеральний встиг призначити у день свого звільнення. Або буде відкритість, або ми вернемося до ідеалів Майдану. Прийти йому до громадськості, виступити перед нами, розказати про свої плани роботи. І лише після обговорення і висловлення думок громади Львівщини ми подумаємо, чи ця людина заслуговує на посаду. Я готовий до співпраці з громадськістю. Наказ є призначений, я рахую, ще офіційно, але якщо громада вимагає цього, я готовий. Колишнього заступника генерального прокурора України Давіда Саквараліцзе викликають на допит у Генеральну прокуратуру. Він фігурує свідком у справі щодо так званого зникнення 2 мільйонів доларів, які уряд США лише планував виділити нашій державі на реформу її прокуратури. Керівник одного з управлінь ГПУ Дмитро Сус спочатку обіцяв особисто вручити підозру своєму колишньому колезі Давіду Саквараліцзе. Той очікував візиту рівно в означений час разом із десятком телекамер. Утім, слідчий із ГПУ так і не прийшов, і лише надвечір Дмитро Сус таки відрядив свого підлеглого із запрошенням на допит на завтра, на 12 дня. Звільнений Шокіном прокурор Одещини переконаний, вся справа проти нього є помстою за спробу змінити корумповану українську прокуратуру. Спеціально заводяться діла для шантажа, для угрози кого-то, наприклад, для наших работников, проти наших работников, яким угрожав тот же СУС підозрами, ухвалами отдельными, склонял их к так называемому сотрудничеству. Вот такими делами они занимаются, и на это, к сожалению, уходит весь ресурс. В этом заключается прокурорская этика, которую я нарушил. За фактом замаху на життя депутата Верховної Ради Володимира Парасюка відкрито кримінальне провадження. Напередодні ввечері невідомі жбурнули під ноги Володимиру Парасюку гранату. Він саме повертався додому з магазину. А вибух пролунав, коли нардеп вийшов з машини. Осколками посікло автівку Парасюка та декілька машин
поряд. Сам депутат не постраждав. Спілкуватися із журналістами не захотів. Сидів у караті швидкої допомоги, в якій постійно сміявся. Швидка і забрала його з місця подій. Правоохоронці розпочали кримінальне провадження за статтею «Посягання на життя державного діяча». А спікер Гройсман навіть закликав правоохоронні органи надати Парасюку охорону. Це настояще покушення з настоящей бойовою гранатою. И только чудо уберегло Владимира Парасюка и проходившего мимо местного жителя от того, что они не погибли или не остались ранены. Проводим розшукові дії по можливим залишкам речових доказів по вчорашньому замаху на вбивство народного депутата. Латка на латці, аби тільки трималась купи на Львівщині. Люди власними силами відремонтували аварійний міст, який поєднує два села. Відтак, гарантій безпеки жодних. Втім, селяни кажуть, мусять ризикувати щодня, користуючись цією переправою, бо іншого виходу немає. З того боку – лікарня, школа та магазин. Держава на міст, який зруйнувала повінь ще 2008 року, грошей не дала. Зараз, після того маленького ремонту, нам вже не так страшно. Але ще тому два місяці, ви би бачили, яка то була катастрофа. Чоловік впав з велосипедом прямо в ріку. Поручнів не було, а він думав, що вони є. Директор школи найбільше переживає за своїх учнів. Через міст щодня ходить зо 30 дітей. Їм наказують не підходити до краю, рухатись швидко, але й не бігти. Було страшно. Були де, так. Поручі були, впали в воду. Пан Ігор на цьому мосту щодня ризикує, бо не певен, що споруда витримає його мікроавтобус. Я взагалі-то водій-професіонал, водій маршрутки. У мене страху немає, але через той міст переїжджаю, ну, трошки десь щось діє всередині. Розумієте? Ну, страх. Понад півстолітній міст, який з'єднує села Поляна та Монастирець, зруйнувала повінь у 2008-му. Тоді із держбюджету виділили 5 мільйонів гривень на будівництво нового. Та цих грошей вистачило тільки на бетонні підпори. Відтоді село не отримало ні копійки, а міст і далі руйнується. Ці стояки дубові, вони вже теж свій ресурс вичерпали. Вони потріскали, їхні кріплення не тримаються. Той міст, він, як їде, їхала раніше важка машина, то він отак весь час ходив, як живий. Щоб хоч якось убезпечити міст, селяни самотужки його підлатали. 30 тисяч гривень на дошки та цвяхи дав місцевий підприємець. То тільки настил новий, а всі дерев'яні опори, вони фактично старі. Цей міст вже стоїть, так би сказати, на чесному слові. Тому що все вже прогнило, і це є наша єдина артерія життя. Кругом нас високі дамби, якщо, не дай Бог, прорвало би дамбу, треба село евакуювати. А евакуювати можна тільки через цей міст. Навіть після того, як селяни самотужки підлатали міст, він і далі аварійний. Тут їздять тільки легкові автомобілі, вантажні об'їжджають з десяток кілометрів. За словами місцевих, така переправа прослужить щонайменше рік. В обладміністрації порахували, на будову переправи треба 20 мільйонів гривень, а їх ані в обласному, ані в державному бюджеті немає. Будемо відшуковувати, бодай, якісь кошти, можливо, з резервного фонду, можливо, з якихось інших джерел, для того, щоб хоча б потрошечки приводити до пуття. Звичайно, що за рік часу ми цього не охопимо. Селяни ж змушені і далі користуватись аварійним мостом, бо ж магазин, школа, пошта і церква є лише через річку. Сподіваються хіба, що нову переправу зведуть раніше, ніж тут станеться лихо. Наталка Волосацька, Олександр Бригадир, Львівщина, Спецкор 2+2. Шкіряні куртки, міцні молодики і нічні розбірки в Полтаві. Водії маршрутних таксі з'ясовують стосунки з опонентами. Війна йде за маршрути на столицю. Б'ють автобуси, збитки рахують вже десятками тисяч гривень. Поліція досі шукає винних, а самі перевізники готові чатувати на маршрутах. У разі появи непроханих гостей обіцяють суд лінча. Про великий переполох у маленькій Полтаві. Дивіться далі у сюжеті. Розбите лобове скло, вибиті бокові вікна, двері та порізані колеса. Такий вигляд має маршрутка Полтава-Київ після нічної зустрічі з конкурентами. Підбіжала толпа і буквально 2 хвилини сработала по туди бітой піді. Це тут наняті люди, оплачені. Володимир Безсмертний не встиг навіть добре розгледіти нападників. Тепер намагається підрахувати збитки. Порізані колеса обійшлись у 8 тисяч гривень. Про ціну розбитого скла говорити без сліз не може. Його підтримують колеги і розповідають про зухвалих конкурентів. Чоловік 35, по-моєму, в машині було, то висипались, почали тут буянити, що таке, ми тут грузимося, все, це наше, ви вже все.
Ви тут не працюєте, ви ніхто. Де, да, вон же ж їхні автобуси, вон стоять. Полтава, Київ, ОДО в красному і в білому капюшоні, диспетчер. І десь їхній вожак. Ганна Жирнова – директор транспортної фірми, де працюють скривджені водії. Вона показує нам ліцензії та всю дозвільну документацію на здійснення пасажирських перевезень. Розповідає про нахабних конкурентів, які з'явилися минулого року, і демонструє фотографії, на яких ті блокують її автобуси. Вони перешкоджають роботу, дивіться, два своїх автобуси, от оцей, оцей поставили і не дають нашим виїжджати. Поки одного краю вокзалу доходимо до іншого, чоловіки, яких вважають організаторами нападу на маршрутку, по одному зникають. Залишається тільки цей чоловік. Він усе заперечує. Це все неправда, бо ми нікого машину не били. Конкурентів немає, яких наряд, їх немає, не всі не привізник. Потім йому на підмогу підходить чоловік у шкіряній курці. Відрекомендовується Віктором, показує ліцензію на маршрут Полтава-Київ і називає конкурентів нелегалами. Кого було підозрювати? А може, то не нас блокували, а то не легали. У них є якісь документи взагалі на перевозку? В поліції Полтави про інцидент знають. Зараз відпрацьовують різні версії і мотиви злочину. Шукають виконавців. Дана ситуація розслідується в рамках кримінального провадження. Невідомості внесені як саме до єдиного реєстру досудових розслідувань за цією статтею. Зараз слідчі вживають ряд оперативно-слідчих дій для того, щоб встановити осіб, які вчиняли цей напад. А поки поліція розбирається, потерпілі водії маршруток готуються завдати удару у відповідь. Ну, воно до цього йдеться, будемо йти стінку на стінку. Дмитро Святненко та Максим Шинкаренко, Спецкор, 2+2. Розбудили звіра на Львівщині. Після зустрічі з голодним ведмедем чоловік опинився в реанімації. З пазурів агресивної тварини його дивом зуміли відбити товариші. У ліс селяни вирушили на пошуки оленячих рогів. Їх самці скидають щовесни. Для мешканців гірських районів такий промисел часто приносить непогані заробітки, але завжди наражає на небезпеку. Ну, я вам кажу, що дивіться, медвідь і одре, гарче так, там на дерево воно гарчало, воно так вилетіло, на нього пригнула раз, другий раз, а потім третій звелася і на нього його перевернула, вони скотились. А я переживав, так і сплакав. Цю зустріч з ведмедем Іван Федитник не забуде ніколи. Каже, коли цар Карпатського лісу напав на його брата, то він зі страху кричав так, що на кілька днів втратив голос. Хоч дуже перелякався, але не втік, а разом з сусідом кинулися братові на допомогу. Звіра відігнали камінням, дрючками та криками, а потім кілька кілометрів несли закривавленого чоловіка додому. Перемотували ногу і голову, ми його несли і так під на плечах несли, і потім брали патики, такі на патиках несли, так то носілки так у лікарню. Рани, кажуть медики, були настільки страшними, що чоловіка одразу забрали у реанімацію. Зараз він в травматології. Стан кращий, але пацієнт досі не оговтався і говорити відмовляється. В стані середньоважкому, десь ближче до важкого. Травми в основному поверхневі, рвані і скальповані рани голови, більше волосистої частини. І травми лівої нижньої кінцівки, так само рвані рани, досить глибокі, на лівій гомілці. До лісу чоловіки вирушили у пошуках оленячих рогів. Після відповідної обробки за них можна виручити кілька тисяч гривень. На пошуки оленячих рогів мешканці гірських сіл виходять щороку навесні, як тільки зійде сніг. Для цього заходять глибоко в ліс, але там їх чатує найбільша небезпека – ведмеді, які обирають такі місця для своєї зимівлі. Такі випадки стаються якраз із-за того, що люди приходять до них додому, в їхнє середовище, де ці тварини почуваються вільно. От. Ну і плюс сезонний характер. Тобто зараз ведмідь прокинувся після сплячки, він голодний. Зоологи кажуть, на голодних ведмедів горяни натрапляють майже щороку і виживають дивом. Та від походів у ліс це їх не зупиняє. Від прогулянок ведмежими стежками не збирається відмовлятися і потерпілий. Буде ходити. Казав, що буде ходити і піде. Степан Грицюк, Орест Малькут, Львівщина, Спецкор, 2+2.
На Одещині остаточно в історію пішла назва міста Іллічівськ. Велетенські букви на в'їзді в населений пункт зрізали працівники місцевого судноремонтного заводу. Саме вони 13 років тому встановлювали цей напис. Разом із ним змонтували велетенське металеве вітрило, а на верхівці кораблик, який згодом став символом міста Іллічівськ. Вітрило та кораблик залишать, а найближчим часом тут встановлять велетенські літери вже нової назви міста Чорноморськ. Все це буде у кольорах державного прапора України. Тільки гарних новин, бережіть себе і щасливі!